Зламані сидіння, невідповідність документів, прострочені аптечки та заляпані номери машин – такі порушення актували спеціалісти сектору контролю та моніторингу Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міської ради. Загалом зафіксували більше 20 різних недоліків. На виправлення перевізникам дали тиждень. Три автобуси ми відправили у парк до усунення правопорушень. По іншим будуть написані вимоги. Наступні два тижні будуть повторні перевірки цих транспортних засобів. Якщо ми знайдемо, що помилки не були виправлені, то буде розірвання договору з перевізником. Бачите, скільки її залишається. А так має бути? Ні. Це вони повинні чистити салони перед... Так. Безпека і комфорт передусім, і цього справедливо вимагають пасажири. Ще одна проблема, бодай не у всіх маршрутках – поламані сидіння. У водіїв на зауваження своя відповідь. Люди встають в місці дужками. Утром виїжджаєш, вони нормально, тільки що я показав, що їх закріпляєш постійно. Хто встановиться, тут піднімає в місці дужками. Ребята, так само, як він сів. Все в грязі, всі боковушки, все в грязі. Що? Якщо їх витираєш, вони все одно все в грязі. Зафіксовані щодо його машини порушення пан Ігор називає незначними. На маршруті він залишається і обіцяє все виправити якомога швидше. Перевірок не боїться і водій маршруту 136А Віктор. Він працює водієм вже 7 років. Без різниці, у нас все нормально. Ми нічого не боїмося. Неприємно, якщо ти там заходиш в салон, там сідушка оторвана або ще щось. Чи там... Вікно якесь, місто окна фанера якась, розумієте? Дівчатки, извиняюсь, відпускайте йому на час, люди. Це зауваження вже отримуємо ми, а тому йдемо далі на маршрути. Загалом транспорт зазвичай оглядають за 22 критеріями. За кожним виставляють бали від 0 до 12 і далі акт відправляють в АТП. Протягом двох тижнів планують перевірити понад 100 маршрутів. З тими, хто не дослухається, перестануть співпрацювати. Торік право перевозити дніпрян втратили 12 автопідприємств. А ми нагадаємо, що з початку року на багатьох маршрутах прибрали нові автобуси великої міськості. Натомість випустили старий склад. Пасажири обурені, бо саме ці маршрутки і є небезпечними і незручними. В департаменті пояснюють, у локдаун так економніше. Інна Шинкаренко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.